Голівудський актор Жан Рено знявся в українському фільмі. Сімейне фентезі «Поліна» – спільний проект України, Бельгії та Франції. Головну роль в фільмі грає юна українська акторка Поліна Пачененко. А от в заключний епізод стрічки, який знімали у Франції, режисер Оліас Барко покликав свого друга, голівудського актора Жана Рено. Мені було приємно стати частиною цих українських пригод і зіграти у фільмі фентезі «Поліна». Це сталося завдяки моїм друзям, режисеру Оліасу Барко та оператору Тірі Артбласту. І я був радий познайомитися та попрацювати з молодою українською акторкою Поліною Пачененко, сором'язливою та чутливою. За сюжетом фільму, 11-річна дівчинка Поліна нічого не знає про своє минуле та батьків. Вона живе зі злою тіткою. Та врешті Поліна втікає з дому, аби дізнатися правду про свою рідню. Ось там і починаються справжні пригоди дівчинки. Прем'єра міжнародного проєкту «Поліна» планується на 2018 рік. Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян подали заяву до РАЦУ. Тож невдовзі пара нарешті офіційно оформить стосунки. Співачка на своїй сторінці в мережі поділилася фото, яке і засвідчує цей історичний момент. Світлину Тоня підписала словами з відомої пісні «Даже якщо вам немножко за 30». Нагадаємо, у 2016 році закохані стали батьками донечки Ніни. Того ж року Арсен Мірзоян під час свого виступу зробив пропозицію руки та серця Тоні Матвієнко. Згодом закохані розповіли зірковому шляху, що планують весілля на літо 2017 року. Тож наразі усе йде за планом. І невдовзі в українському шоу-бізнесі планується гучне весілля. Леоніда Гутін та Анжеліка Варум влаштували романтичні канікули в Австралії. Саме там невдовзі відбудеться концерт у Леоніда. А тому зіркове подружжя вирішило поєднати корисне з приємним. На своїх сторінках в мережі зіркова пара показала перші фото з подорожі. На світлинах Леонід та Анжеліка посміхаються на фоні місцевих пейзажів, позують з кенгуру та пташками. А от з погодою артистам поки не пощастило. Варто зазначити, що цього року зіркове подружжя Леоніда Гутін та Анжеліка Варум будуть святкувати 20-річчя спільного сімейного життя. Наталі Портман знялася у відвертому кліпі за декілька днів до пологів. Голівудська акторка, яка не любить виставляти своє особисте життя та тіло на показ, наважилася на сміливе відео. Портман з'явилася в новому відео співака Джеймса Блейка ще вагітною. На чорно-білих кадрах акторка плаває під водою і спостерігає, як у її животику рухається малюк. А вже скоро після цих зйомок Наталі народила свою донечку Амелі. Нагадаємо, також Портман та її чоловік-хореограф Бенджамін Мільп'є виховують сина Алефа.